Скандал в Естонії. Місцева поліція викрила чиновників міграційної служби, які торгували посвідками на проживання в цій країні. Документ дає право вільно мешкати, працювати і пересуватися в Євросоюзі. Серед клієнтів-спритників виявилося і чимало російських олігархів. Аферисти прописували багатіїв в одній з талінських квартир. Скандал набув такого розголосу, що прийнялися навіть парламентарі. Законодавці пообіцяли змінити всі процедури отримання дозволів на проживання для іноземців. І вже над цим працюють. Ми перевіримо усі заявки, які надходили останнім часом. Якщо ці люди справді робили бізнес в Естонії, нічого не зміниться. Якщо ж вони обдурювали, депортуємо.